Раз, два, три, чотири. Раз, два. Приблизно всередині 50-х років з'явився на чужині гурт молодих поетів. Ці молоді таланти відразу ж зацікавили критиків та любителів поезії незвичайними в українській літературі темами та формами. А найголовніше – здивував факт, що далеко від рідної землі молоді люди, виховані на чужих континентах, продовжують розвиток української літератури. Давайте почнемо з кінця. Почати треба з того, звідки вони взялися. Взялися вони з таборів ДП, з таборів переміщених осіб, де вони ще були зовсім або дітьми, або підлітками. І в тім середовищі, в тих маленьких, як хтось їх називав республіки українські, в тих республіках українських ми, молоді люди, хлопці, дівчата, виростали. Ми нічого іншого не знали, лише те, що є в таборі. Після переїзду за океан молоді поети, які тільки вступали в цю організацію «Слово», зрозуміли, що їм не по дорозі з старшими літераторами, старшими письменниками. Вони говорили вже зовсім іншою мовою. Отже, слово було щось подібне до спілки письменників тут, до якої я сьогодні не маю ніякого сантименту, ні пошани. І не мав великого сантименту до слова, хоч належав до нього, щоб мати якийсь контакт, щоб мати якийсь діалог. Вони ніби зависли між двома світами. Частково вони були виховані цими людьми в цих таборах ДП, на цій літературі. І вже відходили від неї, розуміли, що це не їхній світ. Але вони ще не увійшли в новий світ американський, де вони раптово опинилися, фактично. Та ті люди, як пташки з клітки були випущені. Навіть те, що Нью-Йоркська група називається Нью-Йоркська група, не завжди всі члени Нью-Йоркської групи дійсно жили в самому Нью-Йорку. Я свого часу писала, що Нью-Йорк просто був таким символом певного якось такого авангарду, певного такого моменту модернізаційного, що з яким вони хотіли ототожнюватися як модерністи, правда, значить. Цей даунтаун, цей East Village, там колись величезна маса українців проживали. Я пам'ятаю, як приїздив туди в неділю, то 7-ма вулиця між 2-ю і 3-ю Евеню була повністю забита українцями, які йшли до церкви Святого Юра. То всі вони в церкві не вмістилися, цебто дехто не ходив до церкви, навіть просто зустрічалися на цій вулиці, і навіть поліція перекривала цю вулицю, так що це все було закрите. Оцей акваріум, очевидно, він може і не зразу усвідомив, що це є акваріум, тому що коли він розповідав, що перші ці враження від Америки були дуже ентузіастичні, вони просто хапали культуру, яка тут буяла навколо, всі ці бітніки, всі ці концерти і, виставки, абстракціоністи. Тобто це якийсь щасливий збіг обставин, коли кілька людей одного віку, так би мовити, одночасно почали писати, відшукали одне одного і почали, так би мовити, свій літературний шлях з певними устремліннями і певним розумінням того, що вони хочуть сказати, для чого вони це роблять. Отже, почалось воно так, ми ще були студенти, і Юрко Тарнавський прийшов до мене. Я мав таку дуже маленьку кімнатку у пайства дедиків, піднаймав.
де вмістилося тільки одного вузенької ніжечко і маленький столик. Отже, ми з Тарнавським сиділи в тій кімнаті, господині не було вдома. Я знайшов у неї трохи дешевого вина, сухого хліба. Отже, ми завжди були голодні, ми споживали той хліб, попивали вино. І я знав, що Юрко пише, Юрко знав, що я пишу. І ми так почали думати, і вже там почали планувати, як робити літературні вечори, де друкуватися. І я вважаю, то було 53-го року осінню, здається, я вважаю, що це був справжній початок Нью-Йоркської групи. А в 55-му році вже були виступи, читання поетичні, спільні такі заходи з місцями. Спершу ми собі самі читали для себе в ресторанчику «Орхідея» на 2-й Евені 9-й вулиці. Власник Павло, італієць. Туди приходили ще наші друзі, молоді художники, вони в нього виставляли картини. І він був дуже гордий, що його ресторан став осідком літературної групи, і художників. І кожний п'ятий, який ми приходили, він нам ставив кошик хліба. Ми завжди були голодні. І ми купували бутлу дешевого вина «Кіанти» і пили собі десь до 12-ї, готували про все. Але то все, на жаль, скінчилося, бо Павло закохався. Отже, закохався Павло, вирішив розвестися з жінкою і одружитися зі своєю нареченою. Вона там вже приходила, і коли вже суд призначив розправу, він дістав розвід. Але щоб жінка не взяла половину ресторану, він перед тим переписав ресторан на коханку свою. На другий день щасливий Павло приходить до свого ресторану, а там вже чужі люди господарюють. Кажуть, що ви тут робите? Кажуть, нічого, що ви тут робите? Він каже, це мій ресторан. Вибачте, це наш ресторан. Вона продавала ресторан, зникла з грошима, а Павло лишився без жінки, без ресторану і без коханки. Така була доля. А ми залишилися без гарного місця, щоб зустрічатися. Але чомусь в 58-му році так наростало до цього, що ми відчували потребу, треба щось видавати своє, якось назвати себе. Справа була в тому, що ми вирішили видавати річник. Щоб видавати річник, хто буде видавати, треба мати якусь назву. Так, можемо починати. Так, оце в цьому ресторані, власне, на цьому місці, 23 грудня 1958 року ми вирішили заснувати Нью-Йоркську групу і нові поезії. Колись це був ресторан італійський, кав'ярня, називалася «Кафе Піка». Тепер це є тайський ресторан, який називається «Галанга». Він є перероблений ґрунтовно. Де я сиджу, це була алкова така відокремлена від решти ресторану, дещо підвищена, але вікно було таке саме. Сиділи тут нас 4, Богдан Бойчук дивився тут, я тут, моя дружина Патриція Уоррен тут і дружина Бойчука там. Є це на Вест, 4 вулиця, зараз біля Washington Square Park, і здається 6 Avenue біля нас. Тут було зовсім інакше, меблі були зовсім італійські. Там в великій кімнаті висіла величезна картина, така ніби копія, мабуть, ренесансової картини, така на 3 метри, на 1,5 метра. Їжа була італійська, напої італійські теж, еспресо, яке я пив цілий час. Це є досить історичне місце, мені дуже сумно, як воно тепер виглядає, але часи є такі, як вони є, і mutat ne omnia tempus. Хіба час не міняє усе. Зміняємося ми всі, і світ міняється. Ода до кафе. О.Л. Вороневичу. О тепле місце відпочивання тіла, де можна розвісити мокрі полотна шкіри, висушити на вітрі сухих, але ласкавих хвиль, під втоми, ноги поставивши, чекаючи,
аж біль стече на долівку тихим скимлінням ножа. За склом в синьому світлі неба боротимуться ще деякі, на ґратах каналів лежатимуть мокрі, безголові трупи, відходитимуть останки бунтівників із безязиким німим прапором, але не розчаровані. О місце відпочивання сухих, як горіх, півкуль кучерявого мозку, де можна, залишивши поле бою, оглядаючись, перестати бути винним, дряпаним, саним всередині, де можна майже заснути із ротом повним смаку молока жовтих грудей південних овочів, де можна плакати приємними слізьми, які течуть, як роса із фіалкових очей, де можна принести Богові щастя, 2 монети в жертву, заміняти за 2 хвилини теплого спокою. О святине немаючих святинь, ти приймаєш в свої теплі долоні сподівання залюблених і розчарованих, слухаєш вірші поетів і крикливі розмови філософів і мисців з чорними бородами. Ти пригортаєш їх до теплого, твердого живота, прикриваючи великою долонею, гладячи їхні спини і гладке волосся. О мати ридаючих сиріт, ти віддаєшся бажаючим, як дешева повія, продаєш біле, тепле тіло молодим, що шукають наповнення, і лишаєш їх спокійними і повільними, коли відійдуть. В льодових ротах висить чорна ніч, що смакує, як ніч тропіку, що нагадує язикові дихання, як у сполуці 2 тамтамів. Синім язиком співає цнотлива музика, картини вже не снуються в черепі танцюючими, лиш виростають тоді неясні хотіння, і знову цнотливо плаче теплою кров'ю серце. О плач, кволе, боязливе серце, я є усміхнено, задоволений болем. Плач серце в святині спокою, де крізь сині вікна видно життя. Так що ми досить активно почали перебирати той ґрунт з-під ніг інших попередніх генерацій і встановляти своє місце в літературі. Значить, вони створили групу з Бойчуком 2, а потім я долучився для справедливості. Оце вже, я вважаю, сформованою юніорською групою, бо Рубчак, Тарнавський і я, ця трійка, яка надавала тон і зміст юніорській групі упродовж цілої історії. Рубчак, так би мовити, встановляв інтелектуальну проєкцію групи. Знаєш, я студіював літературознавство, так що я читав дуже багато всього, тому що треба було. Тарнавський поетичну, модернізм. Я дуже тягнувся до модернізму. А я був організатором. Він був таким, можна сказати, навіть мотором. Без Богдана Бойчука не було б взагалі Нью-Йоркської групи, не було б цього явища. Потім якісь нав'язалися контакти із Женєю Васильківською. Я читала багато поезії і взагалі вважала поезію як дуже важливою частиною літератури, але саме писання поезії більше вийшло, як я познайомилася з групою. І так поволі це створилася досить така жива група. Але якось відчувалося, і так само сучасні, що це є на якомусь вже зовсім нормальному рівні. Це не є емігрантщина в тому її вигляді, який був тут домінантним і який був, на жаль, здебільше, якщо не виключно, точно не виключно, але великою мірою, був мало, якщо не антиінтелектуальний. Знаєте, це товариство діаспорне було страшенно цікаве. Вони всі помирали. І вже немає, знаєте, того середовища нема. Але в Нью-Йорку було страшно цікаво. Ви зайшли до ресторану українського, то завжди сидів якийсь поет, або письменник,
присісти, поговорити, знаєте. Постійний той процес був. І ті старші, то вони взагалі нічого не мали спільного з американцями. І сиділи в своїх ресторанах. А ми хотіли починати від початку, від себе. Отже, література починалася від нас. І все інше ми викидали ще тоді з літератури, як кожна генерація робить зрештою. Це нормальний процес. Ми собі, так би сказати, були собі січ, панами. І нас не обходила опінія старших. Різниця в тому, між нашою ситуацією і тому, що існувало тут, в Україні, та, що наші старші письменники, наші батьки були дуже розумні люди. Ми їх викидали, а вони собі посміхалися. Приходили на наші читання, ми собі випивали вино і скоро подружили. І мали творчий діалог. З Маланюком ми добре дружили, з Лесичем, з Баркою дуже добре, з Нежамківським Богданом. Пізніше, як вони помирали, ми видавали, редагували їхні книжки. Їм треба було на когось опертися, і хто звучав більш модерно і більш сучасно, а зовсім не ліз в політику, не ліз в шароварщину якусь, то ті для них більше важили, і слово їхнє більше важило. Все одно треба було, щоб хтось взяв їх під якусь протекцію на початках. Ну, Віру Вовк то вони мали за свою. Бо вона раніше почала, ще, здається, в Україні чи в Таборах. Перша збірка вийшла, вона старша. Я направду знав про Маланюка лише, якщо було написано в Слободі, але як ми з ним зустрічалися чи з Баркою, то ми вважали, що вони були в скобках боги в літературі. Барка навіть нібито вплинув на Ему Андрієвську. Ні. Оце легенди. Барка нічого спільного не має. Тобто, що він геніальний, так. Він, між іншим, всім казав, щоб мені Бога радили, каже, Яндієвський, що вона геніальна, бо ви спортите, як Довженко казав. Спортили чоловіка. Так. Ну, а мені мені то говорили ще бозна коли, я ніколи не покладалася. Я не знаю, Маланюк взагалі був дивна людина, знаєте, він був для мене, я ніколи не відчував якоїсь близькості, так би сказати, до нього. Тоді, як Рубчак і Бойчук, так, вони. Маланюк, наприклад, не вважав нікого з нас поетами. Мені здається, що він їм імпонував прямо своєю такою поставою вольовою. Харизмою, так. То він кожного разу, як щось написав, читав мені. Він дуже хотів знати нашу думку про нього. Але про нас він не хотів чути. Отже, ніколи не попросив мене, щоб я щось свого прочитав. Ніколи не спитав, чи я щось написав. Аж так Маланюк він насущав. Він дуже хвалив Рубчака, десь їздив до Чикаго раз і вернувся і каже, ви знаєте, він найкращий з всіх. Я кажу, як найкращий? Він каже, фізично. Це було просто смішно, тому що, я не знаю, це просто було смішно. А Маланюк, він любив епатувати. Він раз, до речі, він був у мене, тут я мешкав на помешканні, він був тут у мене. До речі, там я мав таке гарне крісло із так званий Rosewood, таке старе різьблене. І він був людина така досить велика, сів, випростався і крісло, під ним трісло. І він, знаєте, став, каже, ні слова не сказав. І просто встав і пішов, і на нього більше не сідав. Не вибачився нічого. Може, це не його вина, що трісло. І в цей час був там теж і Барка, і я пам'ятаю, тоді Богдан Бойчук його віз автом. Ми в Тараску собі підпили гарно, і їхали додому, я моїм автом. Я тут сиджу з дружиною в перших рядах, а ззаду сидить Барка, Маланюк і філософ Рудко. Трійка. І треба було про щось розмовляти. І
І Отже ж, і так. Ну, а Барка дуже любив говорити. Він не міг втриматися. Не міг втриматися, він любив говорити. І він розпливається, що як то гарно було в Тарнавській, яка Патриція Килина гарна господиня. І впродовж всього цього часу Маланюк абсолютно мовчав. А Маланюк так сидить, каже, ніхто нікого по мордам не набив, ніхто нікого по мордам не набив. Ніхто себе по морді не побив, все вийшло добре, каже. Бідний Барка не знав, що робити. Але почав він говорити, що... І починає, значить, говорити про Сковороду. Сковорода – це є наш апостол. Маланюк каже, то що Сковорода? Він був гомосексуал. То що Сковорода? Гомосексуаліст. Та що ви? Барка тут не плаче. Та що? Він сварка починається між ними. Ми собі любуємося. І Барка, бо просто Барка був в розпуці, а цей Маланюк, він це, не знаю, чи він це справді вірив. Врешті Барка мусить говорити. І почав щось про Чайковського композитора. І тут почулося одне єдине слово – педераст. І так ми цілу дорогу бавилися на їхнє конто. я кажу, що я їх не сварився з ними, тільки з тими, що зі мною сварилися. Наприклад, що це було? Дуже нас переслідував Остап Тарнавський, з Філадельфії, такий був поет, помер. Вадим Сварог себе називав, професор якийсь російської мови в Каліфорнії, страшенно нас мучив в статтях. І Костецький звертав увагу дуже доречно. Знаєте, як йому не подобалося, що дійсно він мав рацію, то він тоді звертав увагу, але звертав. Богдан Бойчук Костецького писав так, що це людина, яка так рвалася в двері модернізму, які були відчинені, що забігала зі всієї сили і вилітала з другого боку через вікно. Найголовніше то було це, що там нічого не було українського, лише мова. Так, бодай так критики казали. В нас вважають, що українська література має бути одним із тих чинників, які борються за українську незалежність, взагалі за добро України. І коли ви не порушуєте теми цього типу, ви належите до якоїсь нижчої класи літератури. Я їх називав весь час недовченою генерацією. Я сьогодні назвав би їх недоспіваною генерацією. Там не було з ким дискутувати. З одного боку, діаспора, весь цей естеблішмент культурний дуже хотіло нове покоління, бо насправді це був проект діаспори, український культурний проект діаспори, це був приречений проект. Тобто вони мали певний запас, люфт, як то кажуть, часу, може 15 років. Далі було зрозуміло, або принаймні вони вже тоді почали про це здогадуватися, що наступне покоління, яке пішло українців, яке пішло в Америці в школу, воно вже буде абсолютно індиферентно ставитися до цих часописів, до цієї літератури, до цих авторів. Вони вже будуть американцями. Знаєте, люди читали поезію тоді. Тепер все повмирало, те, що я вже говорив. Ці цікаві люди повмирали. А американці українського походження цим не цікавляться. А тепер жінка при вікні. Як згорнена пелюстка спів спинивсь на шибі. В твоїх руках різьба шляхів зігнулась у вітрі. Холодних карт сувої в ніч шумлять на хвилі. Повільно обручами криги пливуть до світла. Та в рани ран старі обличчя крізь сіті соли. Не перейде осіннє море
весняні гори. Кремінним ходом брили снів на роздоріжжях. Туди, де над межею сніг зійшов, як квітка. Я думаю, що це був протест проти всіх оточень. І що ми хотіли бути абсолютно самостійні. І в Україні, очевидно, не було ніяких зв'язків, так що тут не було проблеми. Але з Америкою була проблема, тому що ми мали знайомих поетів американських, приятелів навіть. І вони питали, що ти не пишеш по-англійськи, друкуй з нами, і стань частиною нашого процесу. А якось не хотілося, знаєте. Хотілося бути самостійним, навіть з мовою своєю. Але в будь-якому разі вони вже відчували, і з цього все починається, мабуть, вони відчували безперспективність цього гетто, так? І безперспективність комунікування лише українською мовою. Старша генерація відчувала себе емігрантами, що вони тужили за це, що вернутися на Україну. Ми цього не відчували. Не те, що я не хотів вертатися на Україну, але я чув себе зовсім нормально тут. Я на Україні до цього часу прожив всього був 4 роки, 4 чи 5 років. Я виростав в Польщі, був в Німеччині, на Україні 4 роки з цього всього. Потім тут. І так що це було, я був українець, але я був українець, який живе тут. Тобто я був українець в собі, а крім того я був, просто сказавши, американець, ніж людина західної культури. З одного боку, це були поети бездержавної нації, тобто що це таке, так? І з іншого боку, вони абсолютно не належали до американців, якби, в питомому розумінні, тобто. І Тарнавський, і Кирина, очевидно, і Андрієвська особливо, створили свою власну українську мову. І цього не розуміють в Україні. Вони кажуть, що не знали мови, що це неправда. Вони чудову мову знали, і Кирина навіть говорила без акценту вже при кінці. Але вони хотіли мати свою мову, навіть віддалену трошки від української. Не то, що він не знає української, чи тоді не знав української, але це не була та сама українська, яка є у того, хто живе в Україні, в цьому суспільстві весь час і тільки цією мовою оперує. Я думаю, що ви маєте рацію, так, що ця мова нервує українців з України, але нема ради. Наша мова, якою ми користуємося там на великій Україні, настільки збіднена в порівнянні з тим, що пишеться тут, і якими неймовірними словниками диспонують ці поети. Тарнавський не український письменник, він не пише про українців. Це типове було. Тобто сама ідея, що можна мати українську мову, яка не є власністю, скажімо, в даному випадку партії або там нації чи народу, а мовляв, це всім нам належить, без популізму, без народництва і так далі. Наприклад, я вживаю, особливо в письмі, але теж у розмові, харківський правопис 29-го року. І більшість інтелігентних діаспорників вживає цей правопис. А мова сучасна в Україні вплив страшенно сильний російської мови, не на вас, наприклад. Несамовите, причому воно триває і продовжується. Я це бачу щодня на тому, що я читаю на інтернеті. Українська мова – це якесь чудо із чуд. Це тільки які не завдають собі труду там поцікавитися тією мовою і фактично розмовляють суржиком українським, думають, що такечки, бо ж імперія завжди мусить знецінити того, над ким вона панує. Це нормальний період всіх часів і народів. Так що так. Українська мова – одна з найбагатших мов, коли ви починаєте трошки ближче приглядатися до неї. І то такі слова, що, Боже мій, у Котляревського вони просто аж верещать, бо то нормальне було.
А тоді вирішили, що до 33-го року була каварня, і всі тільки каварня, а тоді, як одрубали голову спілці письменників України, тобто всій українській інтелігенції, за ніч стало кав'ярня. Чому там кав'яр продають? Каварня була завжди. Ну і так далі. А мені тоді 50 років після цієї події каже: знаєте, як мова розвивається. Я кажу, крапочка. Я кажу, так, особливо як їй відрубають голову, то вона зразу вже так розвинеться, що просто нема куди. Навіть якщо вибирати, то я вибрав би ту, яка законсервована, бо вона принаймні не зіпсується, якщо вона законсервована. Ну, це таке очевидне. Нація, яка була приречена на зникнення. Совєтський Союз мав за мету, чітку мету елімінувати українське. Зробити з нього наперед етнографічний такий заповідник, а потім взагалі злиття зробити. В кожному разі це була політика. Тобто була приречена на знищення, на зникнення. І не зникла. І щоб тепер нова українська держава, і це так від 90-го року є, дотепер, але яка не дбає про те, щоб так чи інакше робити якийсь протекціонізм для української культури, це жах. Розумієте? Тобто я не кажу, щоб забороняти таке-сяке, але щоб якось стимулювати, підтримувати. Бо мовляв, нема грошей. Не хочу в це йти. Я вважаю, що справа була куди критичніша за французького дадаїзму, знаєте, де взагалі не було слів, чи Гертуда Стайн, чи так далі. Знаєте, то трошки ліпше ще є. І коли вони почали втрачати читачів і втрачати свої позиції через шістдесятників, через свої естетичні орієнтири, то вони зрозуміли, що вони вляпалися, мовно кажучи, що вони повернули не туди. Ну, так, коли з'явилися шістдесятники, ми втратили свою читацьку публіку відразу. Бо ж наша еміграція була традиційна. І врешті тогочасне шістдесятники, вони всі пішли в неоромантизм. Тобто вони пішли назад. А ці йшли ніби туди, куди розвивається вся європейська література. І знову, знаєте, ці народовці, вони страшенно багато шкоди наробили. Ми дуже їх хвалимо і так далі, Франко, але вони наробили дуже багато шкоди. І вони відтяли процес, знаєте, перервали його. Рубчак навіть в листах там до Бойчука пише досить таки емоційно, що ці ідіоти не розуміють, кого вони втрачають. Він говорить про старших. Якщо ми почнемо писати англійською, вони тоді зрозуміють. Ну, я навіть колись, розмовляючи з Богданом Рубчаковим, він мені сказав, що, а ви знаєте, в мене є кілька десятків віршів, написаних англійською мовою. Я написав 30 віршів по-англійськи, приблизно. Моя особиста історія, думаю, є цілком інакша, ніж історія будь-кого з нью-йоркської групи, крім, може, Бабовала, який теж писав іншою мовою, французькою мовою і вибився в тій бельгійській літературі. Бо я знав українську, вже вивчив, і російську, і польську, і французьку, і німецьку. Для мене так. Французька мова дуже близька. Я люблю дуже іспанську мову також. І німецьку я читаю також. Я думаю, що найбільше то був вплив англійської, американської поезії на цих поетів, бо вони тут були в школах і вони, власне, читали поетів, так як Камінгс і багато інших. І це більше впливало на них, і вони хотіли це, власне, може переказати в українській мові.
Але, безперечно, якісь там впливи були один на одного. І це моє зацікавлення в іспанській літературі з самого початку. Якось вплинуло, зацікавило Бойчука і тоді інших. Так що це впливи іспанські і латиноамериканські, які були до якоїсь міри. Ви пробували читати оригінальними мовами. Я вивчив французьку досить добре, вже тепер забув. А ви говорите по-французьки? Да. Я перекладала трохи з Сен-Жон Перса на німецьку та на англійську мову, але то щось не опублікували, то я десь то згубила. Перекладав з французької мови на англійську Бодлера, на англійську. І друкував це. Що зрештою в свій час почав робити Бойчук. І він не тільки для себе це робив, він, наприклад, зорганізував переклади Богдана Ігоря Антонича, які робили американські поети. А він зорганізував переклади Івана Драча, який робив Стенлі Кюніц. І вони постійно мене мучили, щоб я писав по-англійськи. Ви не піддавалися? Я не піддавався. Тільки 30 разів піддалися. Точно так. Точно так було. Так. Що іноді хотілося вже дати собі спокій і не мучити себе. Але не піддавався. І вони вибрали українську мову. Це був драматичний вибір, безумовно. Випадків, коли поет може переключитися на іншу мову успішно, є дуже мало. Згадують Бродського, який писав російською і потім англійською. Я, конечно, нечто рискованное, но тем не менее это прочитано. Стихи о независимости України. Він взагалі свиня страшна у житті. Я його зустрічав кілька разів і просто з ним говорити не можна було. В Індії, у ліфті, в університеті я говорив з дівчатами-українками по-українськи. А він своєю світою у ліфті сміється і каже: «Везде этот український язик». І сміється. А я йому сказав по-українськи: вибачте, добродію, якщо вам не подобається, затримайте ліфт і вийдіть зі своїм товариством. А я буду говорити своєю мовою. О, який бадьорий, а він по-українськи вмів. Бадьорий – то дуже українське слово. Який бадьорий. І почав собі кпити з мене відкрито. За ним бігала дуже Забушко, як була тут Оксана, і інші українці. А цього не потрібно було робити. Я думаю, що захоплення Бродським молодими є дуже шкідливе. Він мені не подобається, він якийсь має такий гумор дивний, знаєте, і щось у нього не ліпиться. Навколо Нью-Йоркської групи, ми були дуже динамічна група, зібралися всі інтелектуали нашої генерації, художники, група Соловія, і навіть науковці, і музики. Отже, то стала дуже широка генерація. І це була наша основна публіка, вони всюди приходили до метою. І крім того, як не дивно, приходила звичайна публіка. Вони багато з чого не розуміли того, що ми читали, що ми робили. Але вони відчували, що то щось було нове, то щось таке, що робиться в світі. І вони це шанували, і тому приходили. А деякі просто приходили подивитися на українських бітників, у нас вважали. Вони одночасно практично стартували з бітниками, з школою Чорна Гора, Black Mountain, з цим ніби новим американським постмодернізмом, який Чарльз Олсен починав тоді поемою Kingfishers. Вони могли спробувати заговорити цією мовою. Це естетично не так ніби складно було, але світоглядно це для них було неможливо. Вони інакше думали, інакше дивились на світ. Ми їх добре знали, знаєте. Бітників, наприклад, ми цитували з Гаулу і так далі один одному. Але я кажу, що нас не гіпнотизувало це. Проблема була в тому, що бітники – це було суто американське явище. А ми ж
не були американцями ніколи. Нам більше відповідав модернізм, проти якого бідніки виступали. Дуже часто це було пов'язане з людьми, які були лівих переконань. Це соціалісти чи мали комуністичні потягнення. А вони, бо ця пропаганда просякувала суспільство. Там майже не було людей, які сприймали цю ліву ідею, бо вони втекли від неї, вони врятувалися від цього страшного тоталітаризму комуністичного. А Гінзбург, наприклад, народився в сім'ї, де мама була активною комуністкою, тато був соціалістом. Гінзбург їздив в країни цього табору, наприклад, в Чехословаччину. На 10-й вулиці 2-й Елії там є така старинна церква історична, і там часто відбуваються літературні читання, або відбувалися, не знаю, як тепер. Отже, там відбувалося читання Гінзбурга і Роберта Ловела. Один бітник, а другий аристократичний поет з Бостону. Отже, читає, спочатку прочитав Гінзбург довгу свою поему, римовану, до речі, вже перейшов тоді на Рими, і починає читати Лаву свою поему. Отак недалеко коло мене сидить інший бітник, Корсо, Грегорі Корсо, дуже добрий поет, до речі, з жінкою, там вона дитину тримає. І тільки Лавел почне читати, а він кричить: «Я також поет! I dig it! Я можу таке писати і читати!» Shut up! You, Glenn! All right. Oh, Flary! Oh, wait. Say Flary for fairy, man. You're fucking me up. All right. Лавел, звичайно, спокійно чекає, коли він тихомириться, люди кричать, що він тихомириться. А він нікого не слухає. І знов таки Лавел починає читати, а той знову кричить. І тоді встав Гінзбург і каже: «Грег, you have to go. Ти маєш піти». Він так здивувався, то був шок для нього. «I have to go?» А він каже: «Yes». І Грег встав, жінка, дитина, і пішов. Який авторитет мав Гінзбург між бітниками. The fucking police. They're everywhere, the police. I'm telling you, they're like an occupation force. Anyway. Віддаль. Віддаль, свавільний подув далекого вітру, що мчиться сонними полями і розправляє босоніжними дотиками кучугури зеленої трави. Віддаль, украдений дар із стятих грош, що приносить спогад і тебе на відливах рослинного тепла. Віддаль, змучена сногою думка, що пульсує важким постійним ритмом і пробивається стовбуром самоти крізь грати калейдоскопних почувань. Віддаль, біле мерехтіння крил на струменях долонь, що розгалужуються хвилюванням дерев і дрижанням білого мармуру на плесі синої течії. Віддаль, біль білих акварель, що вихитуються у бронзових бруньках на темних маяках і ждуть, щоб розприснутися воском барв і потекти рікою липкого сузір'я. Віддаль, грудка туги і сон білого тепла у тонетах золотої рейдоги. Кажуть, це було властиво такі планети, які кружляли собі самі довкола Сонця цього, Сонця, яке не існувало, знаєте, така була така система планет, яку можна назвати одним. Я відчув таку якусь, що це різні люди, але неймовірно толерантні один до одного. Тобто там мало критики. Здавалося, що а чому вони не критикують? Мені видається, що це би варто було покритикувати між собою. Я вже згодом запитував це Юрія Тарнавського, коли він був. Їх було дуже мало. Якби між собою ще критикували, це товариство могло миттєво розпастися.
та дискурсивність фактично можна говорити тільки з тими першими членами, тобто ті пізніші приєднання, вони вже фактично не брали участі в цих розмовах, які відбувалися на початку в самому формуванні. А це було дуже таке важливе. Якщо вони сюди приїжджали на літературні вечори, то ми лише говорили тоді такі буденні речі, ніколи про поезію ми не дискутували. Напевно, Богдан Рубчак, з ними, якщо спілкувався, то він про це говорив. Постійно була критика, взаємна критика, яка приймалася нормально. Тарнавський любив критикувати всіх і незадоволений, значить, що не так пишуть, як треба, і так далі. І ми то сприймали, і ніхто не ображався. Знаєте. Але потім Тарнавський став трошки тяжким. Він дуже погано сприйняв рецепцію в Україні. Його то дуже пригноблює. Я не знаю, чи він говорив про це вам чи ні. Але його то дуже пригноблює і мучить. Знаєте. І тому він прийшов на англійську мову майже виключно. Але для мене Богдан Бойчук просто подив викликає, що людина, приїхавши в Україну, не розчарувалася, що з ним не носила. І настільки активно почав писати, працювати, що він себе реалізує вже в такому похилому віці доволі успішно. Бойчук дуже лагідний, приємний, якийсь такий, зовсім відсутня агресія. Завжди його опінії були якісь такі помірковані, завжди міг зрозуміти протилежну точку зору. Щодо Бойчука, він теж опинився в межовій ситуації, якщо ми говоримо про ці екзистенційні стани, коли в нього знайшли туберкульоз, хворобу. Тоді це була невиліковна хвороба, і, напевно, він зрозумів, що може тяжко все закінчитися. Тільки на шанс на нове життя, він врятувався, а тут таке. І сам він зізнається, що це підштовхнуло його до творчості поетичної. Тому в обидвох цих випадках і Тарнавського, і Бойчука творчість – це самотерапія. Я інше, знаєш, чим подивований? Подивований вставленням Бойчука до жінок, тих, що були його дружинами. Він всіх їх любить, він про них говорить з нешвейним захопленням, з таким пієтетом. Кожна залишалася для нього чарівною. І в той же час, але при цьому, що він як джентльмен, кожен намагається забезпечити, залишити їй там у спадок квартиру чи хату, щось собі інше знайти. Моє знайомство з нью-йоркською групою виникло з того факту, що я, так мовити, познайомилася з Богданом Бойчуком. А ми тоді почали теж і переписуватися і так далі. Ну, очевидно, там згодом були більш навіть і особисті стосунки між нами. І таким способом я довідалася про нью-йоркську групу. А Бойчук тоді мешкав на даунтауні, в дуже такому флет, в нього був дуже просторий. І повз ті стіни йшов такий якби стіл, такий як, приблизно, у вас там на 3-му поверсі, значить, так. По всіх стінах. Тут сидить Марія, там сидить Богдан, і все книжки, книжки, книжки. Що ще? Ага. Так. Окей. 182. Добре, добре. Окей, нехай буде. Так мало споменів, замало, щоб забути. Так тяжко бачити в пустій кімнаті
Так тяжко йти крізь двері, що ведуть в пусту кімнату. Моїми пальцями прошелестіли осені, крізь пальці прослизнули весни і ночі з теплими жіночими устами. Усе йшло, і я не знав, куди. Усе пройшло, куди – не знаю. Так мало споменів, замало, щоб забути. Так тяжко бачити в пустій кімнаті. Так тяжко переходити в пусту кімнату. Якось я замало говорю про Рубчака, тому що насправді він став також таким центром мого захоплення теж в його, так би мовити, цьому антропоморфічному вияві. Так? Такий елегантний американський професор літератури. Так? Рубчак здавався з них найбільш такий відкритий, богемний. Він любив випити, любив поговорити на якісь статеві теми. Час від часу, під час поетики він зникав і вдавав, що він ніби до якоїсь кобіти йде там і так далі. Цей сивобородий чоловік. Ну, а щодо поезії, то я належу до Нью-Йоркської групи. Це товаришення поетів, які приїхали теж дітьми в Америку і вивчили українську мову наскільки могли. І на Бойківщині української мови такої літературної, що вірші нею писати не вивчив, я її вивчив в Америці. І те, що вже говорив, як можна в Америці вивчити мову, теж можна, я думаю, в Києві, як хтось хоче, старається. Вірш врізався ще з того читання нових поезій про, значить, Абеляра і Ілоїзу, значить, листування Абеляра до Ілоїзи. Запам'ятався рядок. Щось таке таємних хотінь, тепер ти тінь, я тінь. Колосальна рима. Колосальна рима. Я почав писати вірші дуже рано. І на велике нещастя я їх почав друкувати дуже рано. І я писав такі вірші страшенно традиційні про Ісуса Христа, про Хмельницького, про Святослава і так далі. І тоді я прочитав Адіївську першу в літературній газеті. То була дуже впливовий часопис, періодик. І мені це страшенно подобалося, що в українській мові можна таке робити, знаєте. Що не треба писати лише про Святослава. І я тоді поволі почав перекидатися на модернізм. А тим часом почали друкуватися Тардавський, який мені відразу теж заімпонував, і Бойчук. Ну і, знаєш, Адіївська довго друкувалася сама, так би сказати. Вона завжди від нас здалека. І я тоді приєднався до них, поїхав до Нью-Йорку і подзвонив до Бойчука, сказав, що я називаюся Богдан Рубчак, і він каже, о, то я вас читаю. І ми стали приятелями. Шановні пані і панове, після нашої наукової сесії, яка відбулася сьогодні в пополудневих годинах, ми, як заповіджено у пресі, маємо сьогодні літературний вечір. Я попрошу першого пана Богдана Рубчака. Пан Богдан Рубчак читає мені поезію. Ранку тонкого напнутий шовк вітер прошиб. Босий дощ бруком пішов, наче жебрак стукав об шиби. Губи в тебе білені крейдою, скронями крови хволої гул. Посохом кашлю раму грудей посол загупав глухо. В заль-базальтах потворний зруб, цвітом очей м'ясожерним, увечері знову тобі з-під рук рватиме нерви жертви.
термосить вітер вікном, клин грому, зашарпав кашель. Тепер треба трухлявий клавіш, кістка, що раптом окрилена. В грудях більша, як та тривога. Твориш хвилинний Бог над гулом, вломом, над глумом ворога, трелів дрібну перемогу. Я вчу курс сучасної української поезії, починаючи приблизно від середини 50-х років, від Нью-Йоркської групи, потім шестидесятників, потім Київська школа. І йдемо до останніх часів, група така, як Бубабу і інші поети цього часу. Ну, звичайно, Тарнавський завдяки своїй спортовій, так би сказати, статурі, і в цьому був надзвичайно енергійний, меткий, якийсь судомний, в нього мова завжди така, знаєте, ну, весь такий напружений. І Мені Каріна завжди каже говорити повільніше. Я намагаюся, але я завжди людина, я був бігуном, я завжди займався фізичним, там у мене є енергія, я не можу себе стримати. Це, коли я буду себе стримати, я не буду говорити так, як я говорю. Але я надіюся, що так, як я говорю, що воно принаймні зрозуміле буде на стрічці. А може, знаєте, я трохи буду сповільнятися. Ніколи не забуду, як перша розмова з Юрком Тарнавським відбувалося так, що десь на другому або третьому реченні він сказав мені: вам треба поїхати до Іспанії і пожити там якийсь час, так як я це колись зробив. Іспанія дуже багато дає. Ну, в ситуації 90-го року мені це ще здавалося іншою планетою. Яка там Іспанія? Але це фраза, яку можна також розуміти в сенсах метафоричних всіляких, так? По-перше, він один з небагатьох, хто добре розумівся на сучасній музиці. Взагалі, хто розумівся на музиці, знаєте, Тарнавський має дуже добре вухо, і Андрієвська співає добре, а я маю вухо, в яке слон зробив своє. Тарнавський виглядав найбільш респектабельний, хоча в поезії він найбільш авангардовий. Але я вважаю, що його поема «Урана» – це дійсно твір, який просто несамовитого суспільного значення, так би сказати, політична поезія найвищого гатунку. Ну так, то добра поема. Він то читав нас у Києві, у готелевій кімнаті і плакав. Так? Так, він плакав сльозами. Для Тарнавського дуже тяжкими були 70-ті роки, коли він розійшовся з Патрицією Уоррен. Для нього це був несподіваний і тяжкий удар. Наслідком цього стала збірка поезій «Ось як я видужую». Кожен Тарнавський підтримав є особливо цікавий, що він робить свої пережиття, травматичні дуже часто, самою темою поезії, про яку він постійно пише. Часом бачиш щось, що дійсно виглядає так чудово, і думаєш, ой, як гарно. А пізніше, за деякий час, воно розпалося. Кажу, чому це так сталося? Чому? Я досі не знаю. Це ж я теж 17 десь років, замість з усіх потвор зірвали лепще праземних і кров, як лико. Він сам, він ні з чиєї ласки, об темінь розпластавши, лоб дивився в цей світ. Горна лип виходили з ґрунтів, як спека, з природи вирізано спокій, і звірям бракувало лап підвестися. І серед сну на кониках побільшив снімб. Собаки омивали місяць, що тіні фаунам розпиляв. Закон його прийняти мусять, якщо не зважиться спалить. Це народження ідола. О. Ну, во время пути собачка могла немножко подрасти. Оце і все. Це, звичайно, була це Емма Андієвська. Це... Ну, звичайно, про Андієвську мало не забув, про Андієвську. Ребенок обуживчивается, не сметь на колени. Ах так, на колени.
Емма Андієвська, наступна, що приїхала з Мюнхену, якщо не помиляюся, в 57-му році, і перебула тут десь так трохи більше, як 2 роки. І тоді повернулася назад до Мюнхену після того, як одружилася з Іваном Кошалівцем. Якраз тоді в когось із них, або в Дзюби, або в Світличного, я тоді брав теж ранню збірочку оповідання Андієвської під назвою «Подорож новелі». І там, значить, якийсь персонаж, який просто зветься Ді. Я зразу згадав про Кафку теж. І пам'ятаю такий рядок на трамвайній зупинці, де був сам. Так, Ема, бачите, тут Ему в масці. Ема завжди ціле життя в масці ходила. Вона себе назвала він, і так далі, то дурниці. Ема була членом нью-йоркської групи, без сумніву, хоч вона це заперечує. На всі літературні вечори вона брала участь, на всі зустрічі наші приходила, звичайно спізнялася і говорила неймовірні історії, чому вона спізнилася і що з нею сталося по дорозі. Клятва Ганнібала. Вона є дуже-дуже добрий поет, надзвичайно вона є. Слухайте, кожний дуже добрий поет є дивний. Так що вона дуже дивна і дуже добрий поет. Ну, з Емою на цей час, тому що, знаєте, Ема є, я це скажу. Я в одній особі все. Сам п'ю, сам гуляю. Так що отакічки. Просто Ема є дуже егоцентрична особа. Я пам'ятаю, як ми зустрічалися в кав'ярні, то Ема могла цілу годину розповідати детально, що вона написала, її роман, скажімо, цей Герострати. Це було. Ніхто протягом 2500 історії ніхто не осмислив міту про Герострати. Ну, я осмислила, так. На якийсь час це було цікаво, потім не може цього сприймати, вона просто зосереджена на собі. Так що вона виробляла теж своїми знайомими, чоловіками, жінками і так далі. То залежно, що пасувало до чого. Так що то я взагалі ані чоловічого, ані жіночого, я взагалі чорт його знає, що хтось з мене віє, щось там таке отак. Знаєте, я малою ще становила, що є там персона, та мені свистатна персона, я була столом, тим, що біля столу стоїть, ніжкою від вашого фотоапарата всім нараз. То як я можу сказати, де як мене більше? Бо, наприклад, у Емми Андієвської теж є дуже цікавий гомоеротичний цикл, який вона, це так мовити, видала як переклади, начебто хтось інший писав, Діонісії. Ну, вона цілком відверто вдавала лесбіянку. А вона ніяка лесбіянка не є. Справжня лесбіянка є Килина, а не вона. Але попри те, звичайно, це теж, я вважаю, був досить таке проривання певних табу на той час, як візьмемо до уваги, що збірка вийшла в 61-му році. І розумію, бо для викладача, не кажучи вже учителя чи учительки, що робити з текстом Еми Андієвської? Прямо, знаєте, це дуже складно. Як має відповідати на запитання дітей? Чи навіть студентів. А що це таке? Бо в неї всі мають гроші на її публікації книг. Я все своїм коштом видавала. Все. І роздавала, звичайно. Або я сказав, що за публікацію її книги і книги Кошелівця вона буде мати гонорар. Він казав, мені ще ніхто гонорару з українських видавців не пропонував. Так що я мультимільйонерша, як можете собі уявити. В неї уява безперечно блискуча, це я скажу так. Ема Андієвська страшно була захоплена малюнками Соловія. Це мені каже, а це справжнє щось. Вона все шукає, що ж було справжнє. Справжнє, те щось справжнє. А для мене все дуже складно. Я живу на 1,5-метровій території, все малюю колоси мої картини. На 1,5-метровій території, то один большой різниця. Всі мають ательє, мільє, вони такі важливі, а я не важлива. Але тільки так можна
щось справжнє зробити. Отак. Це і все. Зараз Патриція Килина прочитає вірш «Трагедія джмелів». Як трагедія джмелів, як шукання хрущів, сонце летить довкола куща неба, співаючи і плачучи, мов зграя птахів, своїми крилами шукаючи мед води. О, сонце, сонце, куди ти йдеш? До котрого озера меду і тиші ти летиш? Чи ти не чуло про озера, що вони лежать під льодом? Під важким льодом лежать всі озера, всі кущі, і твої божевільні крила завжди будуть горіти. Ну, ви знаєте, що Патриція в нічому не українка. Вона була дуже гарна жінка, дуже така чутлива, інтелігентна. Вона була фантастично гарна і сексі. Знаєте. І ми всі трошки за нею так дивились. А Тарнавський не підпускав, так? А Тарнавський пильнував. Як це було, розкажіть? Ну, так, ніхто безпосередньо не чіпав її, але він пильнував, щоб не заричатися, щоб не мацати, щоб не... Патриція дуже, на мою думку, приємна жінка. Дійсно, мені прикро, що вона так прожила це життя, я не знаю. Я б для неї щось іншого хотіла, але я не її мама. Килина. Килина, Патриція Килина. Патриція Килина, звичайно. Це для нас усіх була сенсація дізнатися, що жінка, яка взагалі не українського походження, ірландка. Вона родовита американка. Вона стала однією з провідних українських поеток. Це теж був такий своєрідний культурний шок, але такий дуже позитивний, продуктивний шок. Одружилася з Юрком Тарнавським у 57-му році, якщо я не помиляюся. І в дуже швидкому часі вивчила українську мову настільки добре, що вже в 60-му році видала свою першу збірку українською мовою «Трагедія джмелів». Вона почала писати поезію англійською мовою, але розчарувалася і, одружившися з Тарнавським, перейшла на українську мову. Що вона більше віршів англійською мовою писати не може, бо українська мова така чудова, що просто... Унікальний доробок сюрреалістичній нашій поезії. Тарнавський теж сюрреаліст, але вона мала інший тип сюрреалізму. Я думаю, більш такий особистий, більш автентичний. І Юрко був досить заздрісний за неї. Ця збірка була настільки вражаючою, яскравою, що фактично багато з критиків не могло повірити, що це так мовити, американка. І я написав статтю про неї досить таку велику, то він на мене висварив мене, що я про неї пишу, а про нього ні. І що вона не варта цього. А він ще був одружений з нею, так що ця відстань почала наростати досить рано. Ще як вони мешкали в Іспанії, вона вже на той час почала писати роман англійською мовою, де піднімала ту гомосексуальну тематику. Звичайно, ховала це десь найглибше якийсь куточок шуфляди, щоб, звичайно, Юрко Тарнавський цього не знайшов часом. Ну, значить, вона відкрила себе як лесбіянку, знаєте, самостійно і в процесі одруження. Ага. Ну і сказала йому, що вона вже не може з ним бути, і покинула його. Я припускаю, що вона була AC/DC, одно і друге, і врешті перехилилася на один бік. Бодай так історія, чи плотка говорить, що вона залишила йому на столі миску вареників
і записку, і тоді залишив і його і з хатою. Я хочу спробувати зачепити таку тему, не знаю, може частково болючу для вас, може ні. Це тема ви і Патриція Уоррен. Знаєте, я не хочу про це Не говорити. хочете взагалі про це Взагалі говорити? ні. Окей, Взагалі добре. ні. Тоді я не буду про це питати. Ні, це ні, абсолютно ні. Ну, те, що вони розійшлися з Тарнавським, то я, значить, нічого дивного, бо Тарнавський тяжка людина була для співжиття. Що ти мені махаєш? Я говорю те, що той. Нічого мені не махай, будь ласка. Отже, вони розійшлися. І Патриція написала той гомосексуальний роман. Вона є найбільш відома, власне, з цього роману, що називається «The Frontrunner», перший бігун. Так що вже тут, так мовити, наповну, без ніяких там обмежень, вона повністю розвиває цю гомосексуальну любов між молодим бігуном і його тренером. І це на той час, бо ми говоримо ранні 70-ті роки, це було дійсно така піонерська робота. І я думаю, що цей успіх Патриції Уоррен у англомовній прозі став серйозним особистим ударом і травмою для Юрія Тарнавського, прозаїка. Так, тому що гомосексуалісти її дуже шанують. Вона є така cult figure у них. Так. Там же ж сюжет такий, що гей-бігун намагається потрапити на Олімпійські ігри через свого тренера гея. Так, вона пробувала попасти в українську літературу і попала. Через свого тренера. Hi, I'm Patricia Nell Warren, and I'm sorry that I can't be with all of you there in Akron and Cleveland for Gay Games 9. Hello, everybody. Welcome to the 2014 Gay Games. Go all out during these precious days. The world is watching. Отже, раз в Патриції руками зібралася гарна компанія. Вольф Бургард, тобто син Юрія Клена, я з дружиною Анею і Рубчак. Ну і прийшли ми туди, ми ще всі не були дуже знайомі. І перше, що заіснувало, це така мачо-конкуренція між Рубчаком, Тарнавським і Вольфом. Вони змагалися, хто більше вип'є. Отже ж так, випили цілу пляшку віскі, і тоді Вольф, усміхаючись, дуже гарно завжди усміхався, так впав на землю, покотився під софу і там заснув. Тоді, значить, лишилися два мачо, які ціле життя конкурували, той Рубчак і Тарнавський. Отже, після того вони випили пляшку зубрівки польської і тоді взялися до горілки. Так. Отже, Юрко тоді, так хитаючись, пішов до лазнички. Я Рубчак далі собі попивав, як переможець. Оскільки Юрко не виходив з лазнички довше, Патриція побігла туди. Ну, він лежав на кахлі, щось там йому трошки кров з уст. Вона перелякалася і дзвонить до лікаря. Дзвонить до лікаря і розповідає. Ну, лікар, видно, питається, що вона сказала, що він випив. І вона розповідає то, і то, і то. І я не хочу. А лікар тоді каже, знаєте що, хай він до ранку на кахлях полежить, а тоді все буде в порядку. Ну, вийшла Патриція з тої лазнички, а Рубчак в міщаші пішов на подвір'я. А подвір'я в Тарнавського дуже скелясте, там є високі скелі. І Патриція і там щось він до місяця говорив, не знаю що. Патриція перелякалася, щоб він не впав на скелях. Вибігла на подвір'я, а Богдан стоїть точно посередині і регоче. Каже, ти думаєш, що я дурний лізти на скелю, щоб собі голову скрутити? Отже так, то
Патриція, кажу, була дуже вразлива, вона всім турбувалася і про все дбала. І тут вона дбала і про Юрка, і про Рубчака в дуже критичній, в дуже критичній установці. Будь з нами, бо день схилився і вечоріє. Здалека котиться людський гомін по цілоденній роботі. Закучерявились рожеві хмари і відплили за обрій. Замовкли ластівки на церковному хорі і дме холодний вітер. Мережа хвилі лиже берег, і перша зоря купається в морі. Господи, залишися в нас на вечерю. Не залишай нас самих у час скорботи. Вони були, напевно, безальтернативним молодим поколінням до середини 60-х, коли шістдесятники вже наповно про себе заявили, коли вони приїхали, Павличко з Драчем. І це був настільки потужний удар ззовні, така українська інвазія, вони самі це називають, що це забрало в них майже всіх читачів. І всі критики перекинулися з оваціями на шістдесятників. І тут була Україна, треба сказати. І Росію треба там почитаю добре. Де ж ти Україна. Не степами і не горами простяглася твоя географія, на півкулях мільйонів сердець і крізь невидимі простори пісень. Не створила тебе історія, а туга за твоєю красою. Ти народилася в душах, як поезія, і твоє поняття звучить, як метафора. Країно зі стогонів і молитв, важливий продуценте смерти. Недаром своєю формою нагадуєш розжоване серце. Ну і Тарнавського вірші, серед них, звичайно, вразив вірш про Україну, яку він порівняв із розжованим серцем. Це фантастичне порівняння, і хоча б він ще нічого більше не написав, я думаю, що цей вірш назавжди мусить війти в антологію української поезії ХХ століття. Поряд з, там, я знаю, замість сонетів і октав, там, значить, з Бажана найбільш сильними віршами 20-х років і так далі, і тому подібне. Звернення. Пані стебла, що горить, пані подвійного полум'я, покажи нам твої самоцвіти, сни твоїх мовчазних джерел. Дай нам зігнуту молитву, дикий шрам твого шепоту, душі й колеса здаються на полі невічного шелесту. Зав'яжи нам очі веселками, нехай лагідніший образ поверне до тихої матері, де пісня і світло кружляють. З твоїх хвилин, що кільчаться, випчи нам рік заокруглений, дай нам глибокі жнива, овоч з найнижчих полів. З твоїх лісів, що згоріли, з нашого безумного жару, з диму, що в чаші спливає, поведи нас на край глибини. Дай нам ту тишу, що в хлібі, дай нам народжене око, гілку спокійного терну, нитку з твоїх шат, що димлять. Там, де здригаються звірі, там, де тремтить світло в скелі, там, де згинається місяць, твоє веретено михтить. Там, де корони поблякли, там, де земля розходилась, там, де розцвітається тіло, злучились вогонь і вода. Останнім часами виникають якісь такі дивні історії про це, хто є член Нью-Йоркської групи, хто не є член Нью-Йоркської групи. Нью-Йоркська група – це не була офіційна організація. Я не знаю, що тому сіловити, нікому не видавали таких маленьких посвідок, що ти є членом такої охоронської групи. Андієвська відхрещується. Я до цієї групи не причетна. Ема Андієвська була окремо, а Нью-Йоркська група була окремо.
З деякими членами я була знайома, але вони собі, хлопчики, дуже пильнувались, щоб добігти до Парнаса, а мені було свистати Парнас. Оце і все. Так що діаметральна протилежність. І я, як побачила, що щось вони дуже посилаються на мене як нью-йоркську групу, я в своєму житті не була жодною групою. Я кіт, який ходить сам по собі. Тобто Еммануїльська. Але Еммануїльська. Врешті-решт дослідник буде брати матеріал, а не те, що вона там ляпає. Вона друкувалася з нами, дружила з нами, знаєте, танцювала присяди по 5-й авеню з нами. Вона теж любила іноді випити. Мені просто неприємно чути таке, що вона ще досі заперечує, що вона була членом нью-йоркської групи. Я думаю, на тому треба поставити крапку. І якщо вона не хоче бути, і не треба друкувати в цьому. Просто неприємно такі справи чути. Хочеш – добре, не хочеш – не мусиш. І через 60-ті роки вони переживають масу внутрішніх конфліктів, дискусій, непорозумінь, особистого тертя всілякого. І на початку 70-х зрозуміло стає, що це розвалиться, і вони це визнають. Тобто це вже приховати дуже тяжко. Фактично група як така, вона вже перестала існувати. Так, я на це задивляюся. Спомин про місяць. Коли я торкаюся твого обличчя, кінчики пальців моїх відбиваються цвітом яблуні, а над нами місяць живе життям святого. Тоді в мені народжується непорочне край небо, і ти його торкаєш, немов травневий вітер. Але колись прийде він, той місяць, що був нам другом, і з розочивим дотиком перемінить щастя наше в сухий пісок. А ми ще братимемо його в пригощі і присипатимемо у жадібних долонях, марно шукаючи того близького чуда, яке так довго було з нами. Ще будемо разом дивитись у плеса рік і в плеса наших сердець, поки нас не протне холодна свідомість безсилля наших зусиль, поки не зрозуміємо, що все вже нам умерло. І тоді попрощаємось ніяковим, трохи розгубленим усміхом і підемо одне від одного чужинці. Десь за сонцями є сни, і у них є місяця світ. Округлі спогади висять на галузках тиші, дозріваючи, як сливи. Я знаю, Іштар пішла від тебе, і ти порожній сад, де білі статуї самотностей нагадують білість смерти. Питанням сполохалися уста. Ні, ще не час. Ще в зірці найдальшій блищить діамантове тіло смерти, і святочні жести днів живим серпанком заслоняють свідомість тисячкратно помножених відображень твого обличчя. Але пам'ятай, колись побачиш його знову і знову, воно буде обрамлене блискучими плесами, і твій погляд обернеться у два соляні стовпи, і твій безвладний погляд марно шукатиме твоїх власних зіниць. Коли у зіницях моїх зів'януть дзеркала слів, коли почорніє листя моїх долонь, коли з чола мого впаде овоч останній, і осінь сивощів щепить у скроні моїй, будь зо мною тоді. Будь зо мною тоді, коли за очима зостанеться тільки великий порожній білий місяць і більш нічого. Тоді мене люби.
якби я міг себе перенести, якби це можливо було якась така фантастика, то я думаю, що вони, якби їх тоді запитати, хто вони є, вони би сказали, що вони українці. Ну, фактично про нью-йоркську групу мало хто знав в Україні скажімо, до незалежності. Всі імена, так само як і окреслення Нью-Йоркська група, до нас потрапили першу всього із таке довжелезне було інтерв'ю не кого іншого, а Грабовича. Причому в самій, що не є літературній Україні. Нині не віриться про такі речі, в такі речі. І коли вони приїхали в Україну, їм це подобалося. Їм подобалося публічно виступати. Тобто там був один з вечорів, здається, в Палаці Україна Київському. І я чітко пригадую на цьому вечорі їхній виступ. Тобто вони не відмовилися від виступів перед багатотисячною публікою. Коли Україна дістала незалежність, ми тоді посунули, я купив собі там помешкання, бо шукав помешкання, я думав, буду жити ще за місяців там, ще 6 тут. Але я дуже скоро побачив, що це абсолютно не виходить. Тарнавський, наприклад, по-моєму, його ніхто там не сприйняв, так як я б чекав, щоб його там сприйняли. Я не знаю про іншу слов'янську літературу, де існувала би така група, яка була би така кількісна і створила такі речі, які досі не були зроблені в цій літературі, яка дістала так мало признання. Так що це є правда. Але дуже добре пам'ятаю, яке враження на мене справила ця поезія, про яку ніхто не здогадувався, що вона існує, і звідки ми могли здогадатися. Вони були такі аутсайдери на добру справу, навіть і вже за тих часів, де доступ до інформації і доступ навіть до тих видань був далеко легший. Так, це очевидно, що так. Ми є, очевидно, Нью-Йоркська група є аутсайдер, очевидно, що я є аутсайдер, і що Київська школа є аутсайдери. Ну, навіть якщо взяти якихось там поетів, які писали чи пишуть українською мовою і живуть в Польщі чи в Словаччині, вони ж в Україні не сприймаються як свої. А ви хочете, щоб через океан ці сприймалися? Це ще, значить, в країні, значить, так би мовити, світового капіталізму і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, що тут є оцей момент свій-чужий. Я дивлюсь на Польщу. Польські поети-іммігранти є боги у Польщі. Мілош, знаєте. Ну, ми не маємо новелістів, але все-таки поети в діаспорі були добрі, знаєте, Барка і так далі. У нас їх помітують ними, знаєте, на Україні. Це є жах, я думаю. І проти цього я постійно борюся, і через це я маю конфлікти з усякими бондарами і так далі. Як ви думаєте, яка причина цього несприйняття материкового? Совєтська. Це є совок, так. Це є оборона проти закордоння. Тобто ви вважаєте, що совок триває? Далі, так. В тому абсолютно. Чи є якась можливість це змінити? Ну, як я помру, то не буде. Мені дуже пощастило, знаєте, якщо йдеться про українську літературу. Тобто я все забув, що я в школі учився. Мав довгу перерву, потім займався англійською поезією. І вже як повернувся до цього, то відкрив всі ці речі для себе по-новому, зокрема Шевченка. Розумієте? Без школи. Тобто все, що було в школі, так йшло одним ухом, вийшло другим, і не залишило жодної оскоми, жодної ненависті. То, що в Україні є величезною бідою. Величезною. Тобто школа як засіб деградації поезії, як нищення здібності іманентної, що люди всі мають сприймати щось нове, цікаве. Вона насаджує відразу такі чи інакші шори, штампи. Як це в нас пропагується? Чи виховується в нас взагалі естетичне чуття, естетичні смаки? У нас ці речі віддані винятково і тільки
спеціальній такій соціальній групі вчителів української мови і літератури. Так? І це не завжди, або найчастіше це не є найкращі супровідники і провідники цих дітей чи підлітків у світ цих українських текстів. Я боюся, що більшість з них вони не здатні самі розуміти величі цих поетів. Але я залишаю надію, що все-таки якийсь прогрес можливий з нашою свідомістю. Так? І ми оцінимо те, що у нас вважається, що в нас велика прогалина, бо в нас не відбувся модернізм, начебто. Так? Тобто є якісь зародкові явища, 20-ті роки, потім це все знищує сталінізм, потім ще один каток. В період Голодомору правдоподібно вимирає стільки мільйонів людей, що серед них мусило ще й кілька ненароджених там, чи щойно народжених геніальних поетів і поеток. Так? І так далі, і так далі. І що в нас начебто просто немає, а потім з'являються такі красиві вісімдесятники-постмодерністи. Так? І це ніби ображає саму нью-йоркську групу. І це слушно їх ображає, тому що вони у свідомості багатьох людей переломили звичайні сприйняття, вони настроїли на сприйняття інше світу. Це характерне, особливо характерне власне нью-йоркській групі. Тому це, я вважаю, достатньою підставою говорити про великий успіх у літературі, якщо її оцінювати ще великою тяглістю. І тоді, коли зміняться всі ці нюанси, і тоді місце нью-йоркської групи стане на тому п'єдесталі, на який вони заслуговують. Ми, виявляється, багаті. Ми, виявляється, тепер, коли у своєму поколінні намагаємося створювати якусь цілком нову поетичну якість, то ми зовсім не є якимись піонерами. Нью-Йоркська група мала би бути таким моментом гордості, моментом самовпевненості. Мовляв, ось таке було. Це правда. Що ви про це думаєте, Леонід? Я думаю, що так. Я думаю, що Нью-Йоркська група, як на чужину, на Нью-Йорк, зробила чудо. Не перевернула догори ногами українську поезію. Люди вже хочуть, здається, їсти. А зараз йдемо їсти.
Як, добре? Так, є. Так. Я хотів сказати, що я багато думав над тим, що таке поезія. Я ніколи не міг знайти дефініцію, просто тому, що поезія зашироке явище і не підпадає під ніякі дефініції. Тоді я змінив питання, що поезія значить для мене, що вона дає мені. Я знав правильну відповідь відразу. Поезія робить мене щасливим. На мить. Робить мене вічним. Також на мить. На жаль.